На звіть блюдо на букву Б. І я пропоную, той, хто програє, той його й готує. Домовились. Добро. Банош. Банош, бутерброд. Буябез. Йо-маю. Брізоль. До речі. Пишіть в коментарях, якщо не знали, що є така страва. О. Хитро. Бівштекс. Бігмак. Боул. Борщ. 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 Добре. Буріто. Бужаніна. Бужаніна. Бріош. Брауні. Брускети. 5, 4. Три. Та це неможливо виграти. 1. Готуємо брускети. Брускети так брускети. Готуємо класичні брускети. Нарізаємо багет, додаємо на скибочки олію та обсмажуємо їх з двох сторін до хрусткої скоринки. Нарізаємо помідори, часник та цибулю. Натираємо часником хрусткі скибочки багету. Викладаємо зверху томатну суміш, прикрашаємо зеленню та спеціями за смаком. Клас! Приготували швидше, ніж я встиг дочитати рецепт. Італія.